14 жовтня святкують і козаки. Дніпропетровщина – один з осередків активності українського козацтва. З 8 запорізьких січей, що існували в 16-18 століттях, 5 розкинулися на території нашого краю. Два найстаріші парки Дніпра – Глоби та Тараса Шевченка – мають козацьке походження. І хоч Гетьманщина припинила своє існування майже 250 років тому, і до сьогодні козацька спадщина формує сучасність. Як у регіоні бережуть український дух, традиції та національну ідентичність, знає наша Лада Донець. Можна зняти одягти, тільки на тебе воно маловато. Ворон, Колоброд, Гець і Шапа. Усі вони – нащадки запорожців та козаки Старосамарської сотні. Живуть по звичаєвому праву. Крадіїв, пиятиків, ледач до своїх лав не беруть. Протягом останнього року в музеї боротьби за Україну старосамарці відроджують козацьку культуру. Кажуть, їхній святий обов'язок, як і стародавніх лицарів – захищати свій народ. Доносимо до мешканців нашого міста, області, країни, звідки пішов український народ, що саме з козаччини, яка могла захищати ці землі і захистила їх, і зміг існувати цілий народ українці. Володимир Пасенко відроджує козацьке бойове мистецтво. Розказує, колись давно почув легенду, що козаки не мали зброї, а тому боронилися підручними засобами. Це його надихнуло. Що козак підняв, тим і захищає себе, свою родину, батьківщину. Ще змалку Козарлюга займався у різних секціях. Звідти черпав бійцівські прийоми. Зараз навчає дітей авторському гупаку. Так козак називає свою бойову систему. Селянська, коротка, середня, довга, гнучка, підручна, таємна. Колоброд володіє 20 видами козацької зброї. Його виступи збирають зацікавлених глядачів на фестивалях та майстер-класах. Нам козак показує прийоми з килиджем. В перекладі з османської це означає меч. У штаб-квартирі козаків – у музеї – зброя різних часів та народів, які жили на землях війська Запорозького. З доби козаччини – ножі, кинджали, сокири і, звичайно, шаблюки. Шаблі були різні у козаків, але кращою піхотою вони вважалися, тому що добре володіли вогнепальною зброєю. Микола Шапа – козак-бандурист. Колись у музеї Яворницького почув кобзарську мелодію. Тоді, розказує, щось йокнуло. Дитячу мрію вийшло втілити через десятки років. Лише нещодавно козак змайстрував собі інструмент. Щось зачепило зсередини, щось зачепило. Саме звуки бандури. Кобзарство – символ української культури. Були часи, коли кобзарів брали на глум, розповідає козак. За бандуру навіть могли розстріляти. Але кобзарі все одно співали, бо тільки пісня давала незрячим волю. Зараз у репертуарі дніпровського бандуриста здебільшого козацькі пісні, іноді релігійні. Одна з улюблених – про Саву Чалого. Пішов Гнатко з Кравчиною Саву підмовляти, як не схоче у Гусігіч їхати, то смерті предати. Козаки Старосамарської сотні всіляко намагаються зберегти народність. Навіть одяг почасти шиють самі – з льону, конопель, рідше зі шкіри. Сорочку це я пошив по викройках, які знайшли там, по старих викройках вручну. Це шито. У Миколи теж така ж сорочка вручну шита ним самим. Шапки, до слова, теж шиють самі – за старовинними викрійками. Шапки різного крою – це мені навіяло. Був такий фільм «Вогнем і мечем», і от я пошив таку шапку недавно. 5 років тому козаки із Дніпропетровщини вирішили збудувати козацький човен «Струг». Згадують, вперше спустили його на воду, де зустрічаються дві річки – Самара та Дніпро. Жартома козаки кажуть, де вони, там і творча лабораторія. Адже і човен збудували, і бандуру змайстрували, і з одягом експериментують. Козак Гець розповідає, більше все-таки вчать прикладом. Якщо раніше козацька чуприна сприймалась по-різному, то зараз це модна зачіска і носити її престижно. Чуприни, ці кульчики, сиріжка, вусі – це все було атрибутами вояків. Українцям, кажуть козаки, не потрібно нічого вигадувати. Ми маємо свої звичаї, шануємо традиції. Тепер треба свою ідентичність берегти. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».